На 10-ту сесію обласної ради 7-го скликання зареєструвалися 48 з 64 депутатів. Вони ухвалили багато питань з порядку денного, доки не дійшли до затвердження обласної програми підтримки засобів масової інформації та забезпечення відкритості діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування на 2017-2021 роки. В прошлом году по этой программе зарасходовано 300 тысяч гривень. В следующем году мы хотим зарасходовать 4 миллиона 700 тысяч. У нас больше некуда деть деньги. Спочатку депутати не підтримали цю програму. Однак до зали зайшов губернатор Олексій Савченко. І ситуація повністю змінилася. Рішення прийнято. Дякую. Стосовно бюджету, він вже збалансований, він нормальний. І я вважаю, що його треба прийняти, тому що це наша спільна перемога. І далі працювати на тому, щоб залучити багато надходжень до нього, раз, залучити ще, щоб пішли там сплати податків, пішли і решту, і намагатися створити нормальний інвестиційний клімат. Питань щодо бюджету майже не було. Сьогодні бюджет – це не обласної, адміністрації. Це бюджет наш з вами спільний. Тому якщо є будь-які питання, давайте в робочому порядку будемо їх вирішувати. А якщо питань немає, то я дуже прошу всіх, я знаю, 48 зареєстрованих, давайте 48 надамо і всій країні покажемо, як Миколаївщина голосує за бюджет. 45 депутатів ухвалили головний фінансовий документ області. Ганна Званецька, Олег Хусаїнов, MSN Digest.